На 9-му каналі актуальне інтерв'ю. І сьогодні, як на мене, тема і важлива, і цікава, і справді актуальна. Літо, спека, харчування. Моя гостя – сімейний дієтолог Ксенія Фощій. Будемо говорити про те, чим наповнити свій раціон, щоб він був корисним і комфортним для нашого організму. Ксенія зараз живе у Києві, але працює на два міста, тож це справжня вдача – мати такого фахівця у нас в ефірі. Доброго вечора, наші гості. Сьогодні говоримо про те, як треба харчуватися під час спеки. Тож як? Доброго вечора. По-перше, я раджу звертати увагу на об'єм рідини, яку ми вживаємо. Власне кажучи, в першу чергу нам треба забезпечити достатню кількість води, не просто соки, чай, кава, з ними окрема розмова. Саме вода чиста, не газована, має бути забезпечена в об'ємі достатньому, це в середньому десь 2,5 літри, але так, якщо вираховувати, то це 40-50 мл на кілограм, ну, ідеальної маси тіла, коли людина нормальної будови. Наступний момент – не перенавантажувати себе важкою їжею, та, яка жирна, продукти тваринного харчування, які досить такі ситні, особливо, якщо вони підсмажені, оскільки влітку організм направляє зусилля на те, щоб зберігати в стані здоровому серцево-судинну систему, щоб адаптуватися до умов оточуючого середовища, тому що потрібно включати компенсаторні механізми, коли спека. І якщо ми навантажуємо шлунково-кишковий тракт такою важкою їжею, то досить важко її перетравлювати. І такі відчуття виникають не дуже приємні, послаблення, може бути інтоксикація, розлади шлунку, тому цю їжу раджу уникати. Стосовно фруктів, ягід, овочів, зелені, звичайно, поки літо. Сезонні. Користатись моментом, їх вживати в достатній кількості. На основні прийоми їжі дуже гарно, щоб різноманітна зелень була, овочі у вигляді салатів. Це може бути холодні супи, там свікольні, кокрошка, рагу, овочеві різні страви термічно оброблені. А між прийомами їжі в невеликій порції ягід, фруктів, буквально по 200 грам на один прийом їжі, оскільки, по-перше, вони смачні, їх хочеться вживати, вони подеколи і спрагу втамовлюють. Але з іншого боку, якщо ми можемо біля себе таку мисочку поставити, кілограм з'їсти, то для підшлункової залози буде не дуже гарний цей варіант, оскільки фрукти є фрукти, вони містять і глюкозу, і фруктозу. Якщо ми вживаємо надмірну кількість, то підвищується цукор крові, і такі люди, ну, вони стають в групі ризику по захворюванню, таке як цукровий діабет. Тому тут треба бути обачними. Так, давайте спочатку про рідину. Кажуть, що якщо людина більше п'є в спеку, так, то вона буде виробляти більше поту. Чи так чи ні? Насправді це так. Фізіологічно в нас ці механізми закладені. Так, декому це некомфортно з естетичних причин. Це не дуже приємно і тяжкувато. Так. Але якщо ми дбаємо про своє здоров'я, насправді природа заклала такий механізм терморегуляції, щоб організму було легше адаптуватись до спеки. Ми тим самим себе охолоджуємо. Якщо ми вживаємо рідину, то організму є ресурс, чим себе охолоджувати. Якщо не вживаємо, то, по-перше, загущується кров і виникають ризики для деяких категорій людей утворення тромбів, взагалі на імунну систему, на якість перенесення кисню, це дуже негативно впливає. Тому обмежити так, щоб бути на грані того, щоб нам було і здорово, і комфортно, ну, насправді не виходить. Тому бажано такі вживати, носити легкий одяг, щоб тіло дихало, перебувати в більш комфортних умовах, ну, звичайно, там гігієнічні процедури виконувати, але я раджу все-таки в пріоритет ставити своє здоров'я, щоб фізіологічний організм міг виконати ті функції. На красу не звертати увагу. Звертати, але шукати компроміси, але щоб не страждало здоров'я, тому що наслідки дійсно можуть бути, ну, такі важкуваті. А чому, кажуть, неодноразово бувала в країнах, де таке ближче до тропічного клімату, де волого, дуже спекотно, і
кривулого. І радять пити більше води, тому що це якось впливає на сердечну діяльність. Так це чи ні? Так, взагалі для серцево-судинної системи не бажано допускати загущення крові, як я вже казала. І коли ми даємо достатню кількість рідини, організм сам варіює, в якій кількості її виводити, скільки затримувати, якщо особливо ще питання стоїть там накопичення якихось токсинів, тому що у великих містах ми отримуємо їх достатню кількість. Вода в тому числі має ці функції виконувати. Тому це оптимальний варіант, щоб ми були достатньо велику кількість води, щоб себе рятувати. Що порадити, якщо у людини є схильність до набряків, якщо вона п'є багато води і набряки? Угу. Звертатися до лікаря, це звичайно? Звичайно, звертатись до лікаря і розуміти, який характер цих набряків, тому що, ну, до прикладу, він може нести характер дефіциту білку. Тобто, якщо людина має дефіцит в білку, білкової компоненти їжі, то можуть бути такі голодні, так називаємо, набряки. Треба проаналізувати раціон, до прикладу, тому що у багатьох влітку що може бути? Там вуглеводні, різні булочки, печива, фрукти, ягоди, овочі. М'ясо дійсно навіть так інтуїтивно багато кому навіть і не хочеться їсти, тому що воно досить важке до перетравлення. Але паралельно з цим якось люди починають менше вживати там риби, яєць, молочних продуктів. Ті джерела білку повноцінного, які мають потрапляти до організму щодня. Тому організм таку реакцію має. Наступний момент – кількість солі. Скільки ми вживаємо солі? От саме у напівфабрикатах, у хлібобулочних виробах, у десертах навіть, ну, по великому рахунку, у всьому, що виробляє промисловість, сіль є. Але виміряти ми не можемо, ми не знаємо, скільки там. Котлеті там не можемо, тому якщо ми готуємо самостійно і точно контролюємо, знаємо, скільки ми солі додали. Якщо ми скорочуємо кількість їжі промислово переробленою, то ми тоді хоч можемо якось варіювати з цією кількістю. Тобто, в принципі, виходити на те, щоб обмежити сіль взагалі не варто, тому що вона і має затримувати деяку кількість рідини. Але та ж сама солона рибка до пива, яку влітку там ввечері полюбляють дехто вживати, ті ж самі там перераховані вищі продукти, вони будуть містити багато солі. Але людині, велика помилка людині, яка має схильність до набряків, скорочувати об'єм рідини, тому що це призведе до непередбачуваних наслідків так чи інакше. Розібратися з причиною в першу чергу. Так. Ще ви сказали, що не бажано пити газовану воду. Чому? Чим не корисна газована вода? Я, наприклад, люблю. Йдеться не про цукрові напої, а просто газована вода. Чим вона не корисна? Ну, газована вода, яка представлена у нас у супермаркеті, вона штучно газована, так, вуглекислотою, тому це напій, який нас закислює. Тобто, взагалі, і влітку, і по великому рахунку на протязі року нам потрібно вибудовувати так своє харчування, щоб ми мали достатню кількість страв, продуктів, і вода в цьому питанні має велику роль, які нас будуть олужнювати. Виводити з закислення. От саме якщо ми вживаємо не газовану воду лужну, а лужна вона за рахунок тих мінералів, в першу чергу, які там містяться, магній, калій, натрій, хлор, ми тоді допомагаємо організму адаптуватись до будь-яких умов. А газована вода, навіть якщо газ випущен, вона трохи, ну, псує, скажімо так, цю картину. І по великому рахунку створюється тільки така штучна картинка, що от спочатку я втамовую спрагу, а потім все одно хочеться пити. Це марно. Так, це як з кавою. Коли ми випили, нам спочатку здається, що ми в бадьорі, а потім іде відкат у настрої. А, до речі, ці міцні напої, там міцний чай, кава у спеку, вони що роблять? Допомагають? Будь-які міцні напої не допомагають. І те, що кажуть, що бокал там прохолодного вина – це дуже добре. Вже ввечері, так. Коли трошечки вже температура урівнюється, температура тіла з оточуючим середовищем. Щодо кави, чаю і
тих продуктів, які призводять до зневоднення додатково, їх раджу скоротити. Кофеїн призводить до зневоднення. Ті ж самі вироби. Скільки рідини треба випити після хоча б чашечки? Хоча б склянку, так. Якщо ми випили філіжанку кави, то склянку води обов'язково раджу випити додатково до того об'єму, який взагалі за день треба випивати. Так, до денного об'єму. Дуже багато жінок та й чоловіків також влітку намагаються схуднути, там, виглядати краще. Які дієти корисні для того, щоб і схуднути, і переносити спеку легше, і взагалі бути здоровим? Літня дієта, вона яка? Ну, взагалі, дієта ж перекладається з древньогрецької як спосіб життя. Тобто, якщо ми виробляємо якийсь оптимальний для себе спосіб життя і трошечки адаптуємо до сезону... Дієта пожиттєва має бути. Да, так, просто це слово таке вже воно трохи слух ріже. Але насправді влітку так, є особливості. В чому вони полягають? По-перше, на відміну від інших сезонів, раджу у такому процентовому співвідношенні змінювати кількість, об'єм їжі, сніданок, обід і вечеря. На сніданок раджу вживати десь 30-35% денного об'єму їжі, тому що ще прохолодно, ще організм не навантажений спекою. Вранці взагалі сніданок – це круглий рік найважливіший прийом їжі. Він якраз і задає метаболізм і допомагає скинути зайву вагу, якщо є в цьому потреба, допомагає мозку працювати, енергію мати на цілий день, адаптуватися до стресів. Тому влітку ми беремо такий досить ситний варіант, який обов'язково має в своєму складі білкову частину, якщо це яйця, риба, молочні продукти, це дуже гарний варіант. Далі щось овочеве, обов'язково, щоб був присутній жир у вигляді рослинної олії чи тих самих горішків, авокадо. Можуть бути ягоди з кисломолочними, якщо хочеться чогось легенького. Може бути цільнозернова каша, наприклад, але краще, щоб була зварена, наприклад, на рослинному молоці, тоді ми ще додатково маємо білок. Білок, ми навколо нього маємо забезпечувати вже інші компоненти харчування. Далі, якщо ми по основним прийомам їжі проходимось, обід відсотків 25. Менше ніж сніданок. Якраз влітку різниця в тому, що ми трошечки перерозподіляємо ці відсотки. І в обід якраз ми звикли, щоб він був таким ситним, щоб там м'яса було багато, щось там жирненьке. В обід якраз іде пік тої спеки і організму найважче адаптуватися, так, і найважче, і харчування, перетравлення їжі відбувається. Тому, якщо м'ясо, то відварене, тушковане, таке нежирне, легке до перетравлення, і обов'язково, знову-таки, навантаження з клітковиною, з овочами, зеленню. Саме вони, як рефері, допомагають організму і вивести токсини від перероблення цієї їжі, і взагалі краще себе почувати. Щодо вечері, також вона має бути така досить легка, овочі, щось білкове. Тобто на основні прийоми їжі, те, що я казала про набріки, коли відбувається таке білкове голодування, ми таке щось білкове собі пропонуємо. А на перекуси між основними прийомами, по 200 грамів ягід ми з'їдаємо, ми не збільшуємо кількість ягід, тому що багато цукру, а там, де багато цукру, пригальмовується процес нормалізації ваги. Плюс до того, ми п'ємо достатню кількість рідини, ми обов'язково спимо достатню кількість часу, бажано лягати таки о 10-й, о 10:30. Розумію, зараз світловий день довший, якось після 9 ще не дуже хочеться, але якщо людина в такому стабільному режимі, вона інтуїтивно вже підлаштовується під ці циркадні ритми і вранці сама без будильнику прокидається там о 5-6 в такому енергетичному стані. І в неї включаються механізми саме в такі години, коли вона спить, які призводять до ліполізу, до процесів, коли пришвидшується спалення жиру. Ну і, звичайно, рух. Обов'язково забезпечити не в жару, коли
в обідній час ми на вулиці, бажано вранці. Вранці, якщо ми зробили зарядку, пройшлися, скандинавська ходьба, зал, там, біг, наприклад, ми задаємо ритм всьому дню, задаємо інтенсивність метаболізму. Це трошки грубо я кажу, але ну, по суті так. І тоді процеси спалювання жиру, якщо в цьому питання стоїть, і, в принципі, підтримання себе в тонусі, і в енергії, і в тонусі фізіологічному, вилаштовуються найкращим чином. Ну, до речі, про таке навантаження я дуже багато бачила людей. Зараз канікули, мабуть, там з дітьми гуляють. Середина дня, там 40 градусів, дуже спекотно, люди на велосипедах. Ну, це мені здається, це ну дуже шкідливо. Як таке відкрите, навіть якщо ти там в капелюсі, там захищений, це якось дуже таке навантаження на організм. Так, так? Це дуже складне навантаження, навіть для людей, підготовлених фізіологічно, тому що, по-перше, це кардіо нагрузки. У нас і так на серцево-судинну систему йде досить сильне навантаження. Плюс спека. От я до вас їхала, якраз вагітна мені задала питання. Поїхала клієнтка на море на декілька днів. Коли можна перебувати на сонці? Я відповідаю, що до 10 ранку і вже після 5 вечора в цей проміжок, будь ласка, максимально перебувайте в спокої, без навантаження ще сонячного, тому що дуже активне сонце активне, зараз, воно канцерогенне. Тому бажано в цей час спокійно, бо в тіньочку десь прохолоді пересидіти, не навантажувати свою серцево-судинну систему, ну або десь у приміщенні вже шукати варіанти. Так, про смачненьке давайте. Клієнтка їде на море з дитиною, там морозиво продають, там солодощі вуличні. Що робити з цим? Морозиво, кажуть, охолоджує, також допомагає спеку переносити. Що з цим робити? Ну, насправді, от коли ми прираховували продукт, напої, які містять кофеїн, які зневоднюють, та ж сама історія з морозивом, з солодощами. Цукор дуже сильно призводить до зневоднення організму. Тобто ми спочатку перші хвилини відчуваємо, ну, те задоволення від солодкого, звичайно, виробляється серотонін, ми відчуваємо, що нам смачно, гарно, прохолодно, але потім організм ну, стає таким більш в'ялим, кволим, я би сказала. Тому, якщо солодощі, то максимально, щоб там були зрозумілі інгредієнти, щоб мінімум було трансжирів, маргарину, цукру поменше, щоб було. Тим паче, що зараз такі варіанти присутні, різні веганські види морозива там на основі кокосового молока та інших. І вживати, не перебуваючи на такому прям палящому сонці. Вранці, ввечері нормальний варіант. Тобто просто, щоб посмакувати, а не займатися цим самообманом, що мені так стане краще. Робити акцент все-таки на воду для того, щоб організм міг постійно адаптуватися. І не можу не спитати про, ви вже казали про час, коли треба приймати їжу у літній період. Я коли і ви також, мабуть, бачили, коли буваємо за кордоном, дуже багато націй, країн, вони їдять по-іншому, в інші часи. І там, наприклад, ті ж італійці або греки, в них основний прийом їжі пізно ввечері. Мені дуже тяжко буває. Вони їдять там після 7-ї, навіть після 8-ї, і їдять багато. Ми вже не їмо у цей час тільки. Але вони неогрядні, вони там немає дуже товстих людей, і вони це добре переносять. Як це в них перетравлюється? Тому що ми різні. Тому що в них такі звички. Чому це відбувається? Те, що ви сказали, ключовий момент, що ми різні. Ці традиції склались не за один рік. Люди на протязі сторіч, можливо, я думаю, сторіч, вони обирали для себе інтуїтивно той режим, в якому їм комфортно жити відносно фізіологічних особливостей генетичного типу, відносно клімату, в якому вони живуть. Тому сторіччями так заклалося, що організм адаптований, та ж сама ферментативна система, метаболізм адаптовані саме до такого прийому їжі.
Та ж вони, до речі, не снідають. Вони так, там... так, у них фактично не кави немає трошки, сніданку. Там якийсь снек, там печиво якесь маленьке, а потім вже ланч у 12 або у 1 годині. Так, вже. Так, це саме їх організм адаптований, генетичний тип плюс мікробіом. У кожної нації він різний. Коли ми починаємо порівнювати або вводити активно продукти харчування, які страви з кардинально інших націй, ми відчуваємо, що якось нам не дуже воно гарно заходить, гарно перетравлюється. Тому вважати на інші точно не варто. Якщо ми виїздимо за кордон, то адаптуємо таку систему харчування під себе. Тому там заклади закриті навіть. Ти в денний час не зможеш шукати варіанти, супермаркети. Ми самі також, коли от в Іспанії, в Італію вилітаємо, так, то шукаємо варіанти, там супермаркети, якісь кисломолочні продукти, як айран, фрукти, ягоди, щось таке, собі таке, там кашу хоча б запарити. Але коли ми знаходимося в іншому кліматі, в іншому середовищі, навіть коли вода інша, для нашого організму це досить такий складний стрес. Ті люди, які мають високий імунний статус, вони фактично навіть не помічають, що організму доводиться таки досить активно прикладати ресурси, щоб адаптуватися. А ті люди, які не мають цих ресурсів, у них якісь там послаблення. Діарея, якась слабкість, не так відпочинок іде, як хотілося б. Коли вертаються, часто захворювання до них, всілякі там ГРВІ чіпляються. Оце все через те, що людина перебуває в такому стресі. Тому для того, щоб подорожі пройшли приємно, бажано такі харчові звички перенести максимально, наскільки це можливо, в цю країну. Але, звичайно, ми куштуємо їх їжу, бо ми пізнаємо націю, пізнаємо світ і через смаки в тому числі. Просто, ну так, в омут з головою, так, щоб піцу з'їсти і пляшку вина, якщо ми цього не робимо у себе вдома, це буде, мабуть, для організму не дуже здорово. Так, і максимально з алкоголем треба обмежуватися у спеку. Так, у спеку обмежуватись, ввечері так, бокал вина ми можемо випити. Бажано, щоб це був той напій, який містить поменше цукру. Знову-таки, достатня кількість води, не на чи серце, якийсь там салатик з авокадо, з оливковою олією, яка також є антиоксидантом і допомагає на рівні з тією ж зеленню виводити токсин, який ми отримуємо з алкоголем. Як би нам не було смачно, але ми отримуємо. Ми так чи інакше. Ну, з цього приводу ми особливо там не рефлексуємо, просто допомагаємо організму вивести швиденько, щоб ми задоволення отримали і шкоди не було, щоб на ранок не було погано. Все гарно, що в міру, насправді. Ну, і ще таке важливе питання. Дуже багато овочів сезонних і фруктів зараз, але ж вони не завжди екологічно чисті, як ми кажемо. Як правильно обирати, де, можливо, там обирати такі продукти в супермаркетах чи там на ринку, де краще, щоб максимально там оберегтися? Дуже влучне питання. 10 років тому у мене був лабораторний нітритометр, серйозне професійне обладнання. Я досліджувала продукти, які ми привозили від бабусі чоловіка, яка 150% нічого нічим не обробляє в супермаркеті, на ринку купляли. Ну, насправді існує як мінімум кругообіг води в природі. Якщо там на сусідньому фермерстві обробили господарство, то підземні води, там коли вода випаровується, дощик, так. І насправді уберегти себе неможливо, нереально. Але тоді, коли мене вчили в лабораторії працювати з цим обладнанням, мені підказали просто вимочувати, а ще краще у содовому або сольовому розчині. От я займалась тоді експериментами. Содовий або сольовий розчин дуже гарно працює, в рази дійсно виводить нітрати. Тобто ми розуміємо, що так чи інакше вони будуть. І вони по великому рахунку в землі природнім чином є, без того, що людина прикладає туди свою руку. Якщо ми хоча б на 10 хвилин, краще до півгодини, кладемо все, що можна вимочити. Малину, полуницю, звичайно, не дуже реально, тому що вона розкисне. А все інше, все, що можна вимочити, ми кладемо в воду на помідори, огірки, зелень, капусту, баклажани, кабачки, просто воду
заведемо таку звичку. Прийшли на кухню, перемішали столова ложка солі на літр води, там налили скільки нам потрібно, кинули ті овочі, зелень, поки щось інше готуємо, ну хай воно хоч 10 хвилин полежить. От дійсно, прямо на приборі я бачила, наскільки велика різниця, тому що особливо дітям небезпечно, ослабленим людям, які мають ослаблену імунну систему, літнього віку, буває так, що має людина інтоксикацію від тих же нітратів, гербіциди, пестициди, і вона може проходити як легке отруєння, чи як, в принципі, людина відчуває таку там нудоту, немає сил, енергії, вона навіть не пов'язує з тим, що вона отруїлася ну, такими досить важкими сполученнями. Тому бажано таке себе уберегти. А от щодо того, як обрати, ну, звичайно, дивитися, щоб воно ті продукти мали максимально природній вигляд, так, колір, тобто, щоб так. Не репались там яскраві там, помідори від такого кольору неприроднього. Тому таким чином, по-іншому немає можливості. Так, зрозуміло. Дуже багато питань залишається, не маємо вже часу. Мені здається, основне ми так відповіли, так. А поради дали, тож будемо здорові. Дякую вам за участь. І вам дякую. І я сподіваюся, наші глядачі скористаються вашою порадою. Я також сподіваюся. Дякую. Здоров'я всім бажаю. Дякую за візит і за корисну розмову нашій гості. Це була Ксенія Фощі, сімейний дієтолог. Дякую всім за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.